учасники цього злочину шляхом проведення слідчого експерименту самі показали, як безпосередньо був вчинений злочин, яким шляхом настала насильницька смерть, де вони сховали труп. Це поблизу села Володимирівка Запорізької області. Тобто слідча оперативна група була проведена на місце скриття трупу, безпосередньо показано місце поховання цього трупу, вказані знаряддя, за допомогою яких був схований труп, ну і куди були переховані, а потім і знищені предмети, які були там примусно. Заступник начальника головного управління внутрішньої безпеки у Запорізькій області Володимир Римарчук також повідомив, що у процесі досудового розслідування вбивства Луая Файсал Муца було відкрито ще одне кримінальне провадження за незаконний збут наркотиків щодо громадянина Туніса Жендубі Мухаммеда Зієда. Його також звинувачують у спробі обмовити співробітника СБУ в Запорізькій області. На цих кадрах одне із судових засідань у цій справі 19 квітня цього року. Даними слідства, каже Володимир Гримарчук, цьогоріч, 30 січня, тунісець передав згорток із психотропними речовинами знайомій та спонукав її підкинути його до салону автомобіля співробітника СБУ. Як з'ясувалося пізніше, єдиною їх метою була дискредитація співробітників у СБУ в Запорізькій області та притягнення до кримінальної відповідальності за злочини, які вони не вчиняли. В ході досудового розслідування іноземця було затримано безпосередньо під час збуту психотропної речовини метамфетамін з загальною вагою 16 грам, що становить особливо великий розмір, та повідомлено про підозру за фактом скоєння злочинів, передбачених частиною 3 статті 307 та частиною 2 статті 383 Кримінального кодексу України. У той же час співробітниками Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України під час досудового розслідування вказаного кримінального провадження отримано інформацію щодо причетності громадянина Туніської республіки до викрадення та вбивства начальника Центру надання освітніх послуг іноземним громадянам Муц Луай Файсала.